Ми сьогодні думаємо про наше майбутнє, а майбутнє – наші діти. І це треба робити. Треба робити, ми це робимо, для того, щоб наші прекрасні медичні працівники працювали в тих умовах, яких вони варті. Щоб наші діти отримали ту послугу, медичну послугу, яку вони мають отримати, для того, щоб вони росли здорові, красиві. Це наше майбутнє.